Наталія Павлик – молодий ужгородський фотограф. Талановита дівчина з цікавим та неординарним поглядом на життя. Вона бачить світ крізь скло об'єктива. Ще в підлітковому віці зрозуміла, що її майбутня професія буде пов'язана зі створенням краси. Мистецтво фотографії вабило дівчину давно. Одного разу почула фразу «потрібно мислити проектами». І тоді Наталія задумалася, а що може створити вона як фотохудожник? І згодом зародилася ідея «Sisters Photo Project». Це щось нове та унікальне. У Наталії є молодший брат, і їй захотілося дізнатись та відчути, як це мати сестру. Згодом я подумала, що можна пофотографувати сестер. Зазвичай тема сестер не настільки висвітлена, наприклад, як стосунки між братами або брат і сестрою, а от сестринство не настільки висвітлене там часто і в мистецтві, і не використовується настільки ця тема. І так збіглося, що в мене багато є подруг, у яких є сестри. У мене дуже багато подруг і дуже багато подруг, які мають сестер. І думаю, це стало таким поштовхом до творчості. Головною ціллю проєкту, за словами Наталії, є не просто пофотографувати сестер, а проникнути в їхні стосунки. Та в першу чергу дати їм зрозуміти, якими цінними вони є одна для одної. Кожна сестра, яка бере участь у моєму проєкті, розуміє, наскільки цінна вона, наскільки цінна її сестра в її житті, наскільки особлива ця людина, що це справжній подарунок долі і наскільки її потрібно цінувати і любити. Наталія намагається робити все для того, аби дівчата під час фотосесії повністю відкривалися. Тільки тоді, як вона вважає, фото виходять справжніми та щирими. Для цього дівчина спочатку бере у сестер своєрідне інтерв'ю, спілкується з ними про їхні взаємини, дитячі спогади та найкращі миті життя, а вже потім фотографує. Спочатку інтерв'ю із сестрами. В нас тоді і між ними встановлюється контакт, налагоджується зв'язок, і у мене з ними. Я розумію, з ким я маю справу. Хто переді мною, яка в них життєва історія. Це допомагає нам і під час фотосесії потім, і взагалі у взаєминах, і це допомагає їм відкритися мені під час фотосесії, я так думаю. Олександра та Валентина кажуть, що більш різних сестер, як вони, годі й шукати. Різні вони за характерами та поглядами на життя, але все ж є найкращими подругами. Вміють разом і посміятися, і поплакати, і посваритися, а за хвилину помиритись. І обоє чудово розуміють, що є одна для одної подарунком долі. Теплий післясмак, тому що мені сподобалася щирість, перш за все. Тому що я думаю, що для будь-якої людини, яка працює з іншими людьми, важливо індивідуальний підхід і така якась відкритість і щирість до людей. От мені це дуже запам'яталося, сподобалося, було легко, так ніби я десь на кухні з Валією спілкувалася там і десь якісь її згадувала речі. Завдяки ньому я можу ще раз сестрі сказати, що я її дуже люблю. І я її дуже люблю, бо в мене одна єдина сестра і ближче рідні, немає. Да, ріднішої нема. Наразі проект дівчина планує продовжувати, але вже думає над іншими. Наталія має багато нових цікавих ідей, які незабаром прагне втілити в життя. По секрету зізнається, одним із них є фото в стилі 70-х.